Ян Чохральський – найчастіше цитований польський науковець, хемік, металознавця. До найважніших доконань науковця належить опрацювання засад кристалізації металів і відкриття методи отримування монокристалів. Найбільший розголос Чохральському принесла метода поміру швидкості кристалізації металів. Метода те відкрив випадково, занужаючи спіру в тиглю з горонцем цину замість каламажу. Виймуючи спіру з тиглю, Чохральський відкрив, що за пюрким тонкіша, ніж ченка цинова нітка. По серії експериментів удалося йому узискати монокристал. Вількоще 1 мм ширідниці і 1,5 метри длугоще. Методом Чохральського управляє 80% монокристалів, стосованих в шемишлі пулпшеводниковому.